12 на годинниках. Ми продовжуємо інформаційний день на Інтері. Я Ольга Бондарчук. Вітаю вас. МЗС України засудило теракт на території посольства США у Києві, повідомила речниця відомства Мар'яна Беца. Опівночі там стався вибух. Подробиці інциденту знає Олександр Васильченко, він вже готовий з нами поспілкуватись. Сашо, вітаю. Чи є вже якісь версії, хто влаштував вибух, з якою метою? Вітаю, Олю. Інцидент трапився на початку першої. Одразу охорона американського посольства повідомила у поліцію, що у внутрішньому дворі стався вибух. Одразу сюди направили вибухотехніків, кінологів та криміналістів. Частину території посольства було огорожено, посилили охорону нацгвардійцями і патрульними. Про вибух кажуть і мешканці прилеглих будинків. Вони викликали Держслужбу надзвичайних ситуацій. У ДСНС підтвердили про випадок, знають, проте до операції не долучені. Тим часом у нас поліції повідомили, експерти працюють на місці вибуху, їм вдалося зібрати доказову базу. Далі будуть проводити необхідні експертизи, але підкреслюють, це випадок – компетенція СБУ. Збирається вся необхідна доказова база, зокрема, для того, аби встановити, який саме вибуховий пристрій був застосований. Кримінальне провадження вже розпочато за статтею 258 Кримінального кодексу України. Це терористичний акт, за скоєння якого передбачено до 10 років позбавлення волі. Зараз ситуація біля американського посольства спокійна, огорожа ще залишається, також залишається і посилений режим охорони. Проте рух пішоходів та авто біля посольства не обмежений. Перед центральним входом зібрались кілька десятків людей, вони кажуть, прийшли сюди у приватних справах. У самому посольстві цей випадок поки не коментують, але повідомили, представництво буде працювати у штатному режимі. Ми залишаємось і будемо продовжувати слідкувати за подіями і повідомляти про нові подробиці. Олю. Дякую тобі, Олександр Васильченко, про нічний вибух на території посольства США. В зоні АТО загострення на західних околицях Донецька. В районі Мар'їнки поруч із місцевою насосною станцією пролунало близько 40 вибухів. Бойові дії тривають, обладнання станції не працює, можливості евакуювати людей поки що немає, написав у Фейсбуці керівник обладміністрації Павло Жебрівський. Минулої доби бойовики понад 70 разів відкривали вогонь по позиціях захисників. З них майже половина з великого калібру. Біля Кримського і Новотошківського на Луганщині бойовики намагалися захопити опорні пункти сил АТО. Ворог застосовував важку артилерію, міномети. Двоє українських бійців загинули, 11 поранені. Втрати російських окупантів – 11 вбитих, 14 поранених. Дедалі частіше бойовики обстрілюють цивільні об'єкти. Напередодні кілька ворожих снарядів залетіло до Новолуганського. Бойовики накрили його із зенітної установки. Ірина Баглай побувала у селищі і бачила наслідки. Сидимо на лавочці, потім взриви, вистріли, всі по домам. Надвечір дітвора, як зазвичай, гралася на вулиці. Через несподіваний обстріл, кажуть, навіть не встигли злякатися, одразу кинулися до дії. Сергій тікав, тримаючи на руках маленьку сестричку, як вчили в школі, шукаючи укриття. Там, де є багато дерев, прятатися. Діти в Новолуганському не звикли до стрілянини. Та останнім часом батьки за межі подвір'я їх не пускають. От повороту до повороту розрішили гуляти. Колись сіра зона, тепер Новолуганське за спинами військових. Та бойовики, відкриваючи вогонь, цілять не по армійцях, а дедалі частіше – саме по будинках. З АГС стріляли, з зеніток. Ні з того, ні з сього почали стріляти, підпалили дому людей. Стріляли з забудоймища, що саме навпроти цих вулиць. Військові показують лісосмуги, куди і під'їжджають мобільні групи російських найманців. Стріляли за рікою, десь їхні позиції, стріляли не здалека, там 2 кілометри. 30-міліметровий такий снаряд, крупний, летить напряму там, ну, до 2 кілометрів спокійно. А є боєприпаси, і от ми знаходили такий там вольфрамовий наконечник всередині, бронебойний ЗУшний снаряд. Це вещь, яка, в принципі, летить до 5 кілометрів. Так от, куди прицелився, стрільнув, воно туди і полетіло. Тобто, прямий бой 2 кілометри. Здесь как раз дистанция до позиции врага получается где-то, ну, как раз 1600-1700 метров. Військові переконані, такі обстріли мають на меті єдине – викликати невдоволення місцевих жителів та налаштувати їх проти українських армійців.
Разговаривали утром с одним из местных, такой что-то ярый такой дяденька, который перед этим буквально там, не знаю, там молоко нам приносил, там еще что-то. И он такой: а, это специально, чтобы вы ушли, вы должны уйти, если вы уйдете, по нам стрелять не будут. То есть пошла какая-то новая волна. Один из уламків перебив газопровід. Перекрили улицу, сейчас будем устранять пробоину. А что там? Ну, осколком пробило этот самый коллектор газовый. Не могло же загореться, да? Ну, могло, но, слава богу, не загорелось. А почему не загорелось? Ну, не было искры. Ремонтним групам доволі часто доводиться виїжджати саме на такі виклики після обстрілів. Переважно страждають саме будинки та вулиці, які у прямій видимості бойовиків. Ірина Баглай, Антон Чиженко. Із Донецької області. Новини. Телеканал «Інтер». Поплічник бойовиків із Донеччини здався СБУ. Чоловік заявив, що хоче скористатись програмою «На тебе чекають вдома». Він розповів, що у 2014-му його завербували ФСБ. Відтоді він збирав інформацію про сили АТО на Донбасі і передавав бойовикам. Якщо чоловік доведе в суді, що не брав участі у боях, його відпустять. Я побачив дійсності, що відбувається на окупованій території. Це мародерство, грабіж. Жизнь обычных людей на данной территории является невыносимой, потому что работы практически нет. Узнав о программе «Возвращайся домой», я решил воспользоваться данной программой и вернуться к мирной жизни. На переговорах у Мінську російська сторона продовжує блокувати процес звільнення заручників і вигадує всілякі причини, щоб цього не робити. Про це написала Ірина Геращенко у Фейсбуці за підсумками вчорашньої зустрічі. Наголосила, що бойовики чекають команди з Москви, а там поки що мовчать. Переговорний процес Геращенко порівняла з пресуванням равлика. Практично стоїть на місці. НАТО знову в пріоритеті. Верховна Рада відновила курс України на членство в Альянсі як одну із основ зовнішньої політики. Цей закон зранку вже проголосували депутати. У парламенті працює наша Ганна Каменєва. Від неї дізнаємось деталі. Аню, ти в ефірі. Розповідай. Вітаю. Дійсно, депутати розпочали свій робочий день із розгляду цього законопроекту і відновили курс України на членство в НАТО, який був змінений ще при Януковичу. За це рішення проголосувало 276 парламентарів. Але депутати пояснюють, що це не означає, що Україна вже завтра стане членом Альянсу, але будуть рухатися в цьому напрямку. Хтось виступав проти такого рішення, це, зокрема, опозиційний блок. Нарешті Верховна Рада набралася сміливості для поновлення курсу на членство в НАТО. Без будь-яких фраз, які свідчать про те, що ми маємо набути критеріїв для членства в НАТО. В коаліційній угоді коаліція розпалася, а угода залишається дійсною. Ми з вами задекларували, шлях до НАТО – це шлях до самостійності, незалежності і волі українського народу. Безпекова система НАТО – це безпекова система миру. В сьогоднішній ситуації, коли народ просто потерпає від економічних потрясінь, соціальних негараздів, парламент повинен сконцентруватись на вирішенні питань, які консолідують суспільство. Сьогодні була чергова намагання відволікти увагу суспільства від реальних проблем, які є в країні. Ми в цьому приймати участі не будемо. Але не так легко далася депутатам реформа парламенту. Законопроект розглядали про комітети. Документ передбачає, що їх кількість і повноваження будуть скориговані, але вже в парламенті наступного скликання. Над проектом працювала робоча група з усіх фракцій і узгодила цей документ, заявив спікер парламенту. Перша позиція, що у Верховній Раді України має бути не більше 20 комітетів. Інша позиція цього законопроекту передбачає, що мають, як правило, співвідноситись комітети Верховної Ради і Міністерства Кабінету Міністрів. Виокремили цей законопроект як той, який об'єднає зал. Але не так сталося, як гадалося. За, здавалося б, узгоджений законопроект довелося голосувати 6 разів і в результаті все ж таки направити його на доопрацювання і повторне перше читання. І нарешті депутати взялися за медичну реформу. В залі присутня виконуючий обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. Головний принцип медичної реформи – це гроші йдуть за пацієнтом, тобто оплачується послуга, а не ліжко-місця в лікарнях. Пацієнт сам може обирати собі
собі сімейного лікаря і змінювати його, а лікар буде отримувати від держави кошти за кожного пацієнта. Зараз продовжується активне обговорення цього законопроекту. Одне із суперечливих таких питань – це питання співоплати. Тобто частину коштів платить держава за послугу, частину – пацієнт або його страхова. От зараз, саме зараз в залі обговорюється документ і очікуємо якнайскоріше його голосування. Студія. Дякую, Аню, тобі за роботу. Ганна Каменєва про сьогоднішній парламентський день. З України продовжують експортувати ліс ешелонами, попри мораторій на вивезення деревини. Чергову партію кругляка цього разу помітили на залізничному вокзалі в Івано-Франківську. Наші журналісти вирішили з'ясувати, звідки вантаж і куди його намагаються переправити. Ось ці знімки з вагонами лісу днями у Фейсбуці виклала дружина міністра молоді та спорту Ірина Жданова. Підписала: «Кругляк, Івано-Франківськ, вокзал». Нині вагони з деревиною досі тут. Ті ж самі чи нові? Франківці запевняють, тут як конвейер. Поїзди з деревиною проходять один за одним. Майже кожен день. А так ще й більше є. Це той, три тих ешелони. Постоянно тут. Масово перевозити ліс через Івано-Франківськ почали з 2014-го, кажуть місцеві журналісти. Вони намагалися з'ясувати походження і пункт призначення вантажів, а також імена осіб, які цим опікуються. Давали десятки запитів, але відповідей так і не отримали. Ми зверталися як до управління лісового та мисливського господарства, так і до місцевої дирекції залізничних перевезень. Взагалі було вказано у відповідях про те, що запитувана інформація не відноситься до публічної, що це є комерційна таємниця. З нами представники управління лісового господарства виявилися говіркішими і запевняють, цьогоріч за кордон не вивезли жодного кубометра. А деревина, яка зараз на вокзалі, найімовірніше – білоруська. Це є вагони, які йдуть, тобто, з Познанською Республіка Білорусь. І я думаю, не то, що я думаю, я стверджую, що деревини, скажімо, порід ялини, ялиці, і тепер вже і сосни з 1 січня 2017 року, з держави Україна в діловому вигляді, в ділової, я думаю, що її не виїжджало. А от в управлінні залізничних перевезень нам відповіли інакше. Деревину возять обсягами приблизно 100 вагонів на день. І вся вона з українських, а не білоруських лісів. Ліс йде з усієї України. Це не франківський ліс, так як деколи журналісти приходять в Франківськ, вантажують ліс. Неправда. Є декілька станцій, які вантажують ліс. Це ліс, транзитний вантаж, який йде на Румунію. Але завжди це український. Однозначно український. Товарний вагон вміщає близько 80 кубометрів деревини. А якщо через Прикарпаття їх проходить до сотні щодня, то в підсумку виходить, що в країні, де діє мораторій, за один лише місяць за кордон йдуть сотні тисяч кубометрів лісу. Діана Клочко, Жанна Дучак, знові «Автонас», новини телеканал «Інтер», Івано-Франківськ. 15 тонн львівського сміття хотіли заховати на Закарпатті. Підозрілу вантажівку із львівськими номерами, заповнену непотребом, помітили мешканці Іршавського району і викликали поліцію. Водій показував документи, з якими нібито приїхав на Закарпаття за товаром на сміттєвозі. Де хотів скинути вантаж, не зізнавався. Правоохоронці склали протокол і випроводили водія разом зі сміттям назад. Судячи з усього, сміття було зі Львова. Відповідно до тих документів, які він надав, він їхав в Тячівський район. Проте ці документи викликали сумніви в працівників поліції. Через це, власне, розпочато кримінальне провадження, підробка документів, штампів. Ця стаття передбачає санкцію у вигляді штрафу 70 неподаткованих мінімумів громадян, арештом на 12 місяців або обмеженням волі до 3 років. На Буковині землю на березі Дністра, призначену ветеранам АТО, тишком-нишком віддали депутатам і суддям. Куди дивились правоохоронні органи, як виправдовується місцева влада? Дивіться далі. Оголошення про продаж землі біля Дністра жителі села Кормань побачили в інтернеті. Якийсь Сергій пропонував купити ділянку за 5,5 тисяч доларів. Пропонують послуги 143 тисячі гривень або 5,5 тисяч доларів. Знаходиться в межах водосховища, 50-60 метрів до нього. Є державні акти, виготовлені, все як має бути. Місцеві жителі кажуть, що вже десятки років тут сільське пасовище. Хто дав дозвіл на продаж і приватизацію, у сільраді відповідати відмовилися. Тоді люди вирішили провести розслідування.
Ми взяли ці списки. От, наприклад, я не побачив жодного прізвища в цьому списку, щоб вони були місцеві жителі. Є інформація, що це працівники, жителі області, району, працівники правоохоронних органів, адміністрації. Загалом у списку 70 ділянок загальною площею понад 10 гектарів. І всі на березі Дністра. Наші депутати на чолі з нашою головою теж прийняли, зробили сесію, прийняли рішення, там, що було 4 гектари землі, тихо-лихо також забрати собі і роздати всю остальну землю районним чиновникам, і там не знаються. Оце буквально люди знали і вже піднялися. Обурені жителі вийшли на акцію протесту. Побачивши натовп, чиновники райадміністрації терміново зібралися на нараду. Начальник районного відділення Держгеокадастру звітує, нових власників ділянок не знає. І нарікає на голову сільради. Мовляв, саме вона розпоряджається землею. На цій земельні ділянки є рішення сесії сільської ради про те, що вони дають згоду на те, щоб цим людям передати владу. Тобто без відома сільської ради жодного рішення ніхто не прийме. Причетна до цього сільський голова чи ні, дізнатися нам не вдалося. На робочому місці її не знайшли. З'ясувати деталі ситуації пообіцяли в прокуратурі. Те, що співробітники могли отримати ділянки, там не виключають. Я розумію, що ви питаєте, особисто в мене там земельної ділянки немає. По інших працівниках, ну я сумніваюся, що вони як працівники могли отримати там землю. Могли громадяни отримати землю. На даний момент у мене немає інформації. У районі вже збирають ініціативну групу. Активісти переконані, виділення землі не обійшлося ні без співробітників Держгеокадастру, ні без сільського голови. Вони мають намір дошукатися правди і покарати винних. Даніїл Снісер, Ольга Паламарюк, Ігор Рига, новини телеканал Інтер. У Черкасах на хабарі погорів підполковник обласного управління СБУ. Офіцера затримали на місці злочину його колеги з відділу внутрішньої безпеки. Він вимагав 75 тисяч гривень від місцевого підприємця за повернення вилученої техніки. А за окрему плату 25 тисяч на місяць обіцяв не чіпати його бізнес. Хабарника взяли під варту. 11 столичних пляжів уже готові приймати відпочивальників, а 3 з них вперше отримали міжнародну оцінку якості «Блакитний прапор», тобто відповідають усім європейським стандартам. І хоча офіційно купальний сезон відкриють, коли температура води сягне 18 градусів, кияни вже наповно засмагають і купаються. Почав службу і пляжний патруль. Цьогоріч до нього увійшли 120 рятувальників. У Великій Британії стартували позачергові парламентські вибори. Британці обиратимуть 650 депутатів до палати громад. Як свідчать результати останніх опитувань, головна боротьба традиційно розгорнеться між лейбористами і консерваторами. Експерти кажуть, ймовірно, у 57-му парламенті країни прем'єр Тереза Мей, представник консервативної партії, втратить більшість. Мей ініціювала вибори ще у квітні, бо погляди парламентарів надто різнилися щодо виходу Британії з ЄС, тож вони не могли ефективно працювати. У Лондоні затримали ще 2 підозрюваних в організації теракту 4 червня. Тоді під час нападів на мосту та ринку загинули 8 людей. Загалом за підозрою в тероризмі затримали 17, але під вартою зараз лише 5. Мали роботу напередодні виборів у британській столиці і сапери та вибухотехніка. Наподалік нового посольства США разом із поліцією вони здійснили контрольований вибух. Правоохоронцям надійшло повідомлення про 2 автівки, залишені без нагляду. Вулицю перекрили, а підозрілі фургони і легковик перевіряв спеціальний робот. Тривога виявилась хибною, вибухівки в машинах не було. У Тегерані затримали 5 підозрюваних у причетності до подвійного теракту. Напередодні внаслідок нападу на парламент і мавзолей Хомейні загинули 13 людей і ще 43 поранені. Відповідальність взяло на себе терористичне угруповання «Ісламська держава». У національному радбезі підтвердили, що нападники були іранцями, які приєдналися до ІДІЛ. В Індії стався вибух на піротехнічній фабриці. Щонайменше 25 людей загинули, ще 8 зараз у критичному стані. У цехах було близько 40 працівників, більшість з них – жінки. Людей заблокувало в будівлі через обвал стіни і частини даху. Вибух був настільки потужним, що його чули за 5 кілометрів від заводу. Що стало причиною, поки що невідомо. Туристам у Швейцарії пропонують готель без зірок. Там, окрім двомісного ліжка, більше нічого. Головна принада – мальовничі альпійські краєвиди. Чим іще цікавий незвичайний готель і скільки коштує номер, знає Дмитро Євчин.
Ось воно диво швейцарського готельного бізнесу. Ліжко встановлене на смарагдовій траві альпійських луків. Обабіч дві тумби, світильники та стільці. По периметру невисокий бортик, своєрідний захист від вітру. Ми митці, але водночас і готельєри. Нам важливо, як на нашу ідею відреагує суспільство. Ми прагнемо соціуму без нерухомості. Кімната без стін і даху робить людину вільною, тому що їй нічого втрачати. Адже коли у вас немає власності, починається творче натхнення. Наша інсталяція тільки схожа на фотошоп. Насправді це все реальне. Одна ніч тут на двомісному ліжку коштує 295 швейцарських франків. Це трохи більш, ніж 300 євро. Поруч можуть поставити телевізор, але не робочий. Спеціально, щоб відвідувачі готелю не відволікалися від альпійських краєвидів та насолоджувалися природою, а також зірками. Не готельними, а небесними. Наша мета – це суспільство. Ми намагаємося застосувати мистецтво у повсякденному житті. Попит шалений. Наше ліжко або ж готель «Нуль зірок» вже замовляють по всьому світу. 80% наших ліжок уже заброньовані та зарезервовані. Якоїсь конкретної цільової групи в нас немає. Запити на наш готель надходять з Іраку, Америки, Австралії, Африки та Англії. За віком теж немає обмежень. Пожити під зірками хочуть усі – як молодь, так і люди похилого віку. На сьогодні номер в готелі «Нуль зірок» вже замовили 1300 людей. Ще є резервний варіант, але на іншому гірському схилі. Там ліжко із дахом над головою на випадок дощу. Крім того, брати-близнюки Ріклін, які вигадали готель «Нуль зірок», встановили такі ліжка в ядерному бункері та в горах на висоті 1600 метрів. Дмитро Євчин, новини телеканал «Інтер». Аргентинські моряки врятували двох китів в порту Буенос-Айреса. Мама кит та її маля запливли до берегів річки Ла-Плата на Мілину. Тоді два човни військово-морського флоту скерували і вивели гостей на глибину. Кити поблизу Буенос-Айреса доволі рідкісне видовище. Зазвичай так близько до людей вони не підпливають. Людство старіше, ніж ми думали. В Марокко знайшли найдавніші рештки Homo sapiens. Їм 300 тисяч років. Археологи відкопали скам'янілі частини черепа п'яти різних осіб. Трьох дорослих, підлітка і, ймовірно, восьмирічної дитини. За словами науковців, форма черепів цих людей добре ілюструє процес еволюції. Лицьова частина вже схожа на сучасну людину, але голова ще трохи витягнута, як у неандертальців. Серед інших знахідок – кам'яні знаряддя і кістки тварин. Артефакти на 100 тисяч років старші від раніше знайдених останків людини і фактично руйнують ідею виникнення людства у Східній Африці 200 тисяч років тому. У Китаї стартувала виставка новинок цифрових технологій. Серед експонатів – підводні дрони, здатні знаходити риб на глибинах, валіза-робот, яка самостійно завдяки додатку на смартфоні прямує за своїм господарем, а також костюм, який носить свого хазяїна. Цей роботизований винахід допомагає людям з фізичними вадами. Побачити і навіть потестувати експонати можна до 9 червня. Новий музичний інструмент для дітей представили у Польщі. Він одночасно і розважає, і навчає малечу. Новинку назвали «Мюзикон». Діти від нього у захваті. Як звучить музична новинка, почуєте в нашому сюжеті. Винахідник незвичайного музичного інструменту Каміль Лашук каже, це своєрідна скринька, начинена музикою. Так званий «Мюзикон» вигадали для дітей. Малеча сама програмує різні мелодії. Тим часом розвиває інші навики, зовсім не пов'язані з музикою. Відмінна риса наших інструментів – це простота. Маємо кнопки, що запускають механізм після натискання. Пристрій дуже мобільний, тому діти легко його опановують. Також ми виготовляємо різні додатки до інструменту. Барабан може обертатися з будь-якою швидкістю, якщо повільно звучить колисково, якщо швидше – музика динамічна. Мюзикон має 720 світлосенсорних кнопок, за допомогою яких можна відтворити мелодії. Мюзикон – це не лише музика, а ще й програма розвитку та навчання. Тут закладені основи програмування та фізики. Інструмент вчить дітей працювати в команді та розвиває моторику. Музика – це ніби їхня винагорода за працю та старання. Діти складають власні мелодії і навіть не помічають, як вивчають, приміром, математику. Інтерактивний ксилофон екологічно чистий. До нього магнітами кріпляться ще три додаткові інструменти, тому їх легко переставляти місцями та змінювати музичні стилі.
У дітей практично необмежені можливості в експериментах зі звуками. Розвивається уява, вони вчаться взаємодіяти з інструментом. Важливо, що заборон майже немає. Діти повністю вільні у своїх імпровізаціях. М'юзікон дозволяє їм творити, не заганяючи в рамки. Також інструмент має терапевтичний ефект. Це підтвердили медики. Мелодії, які він видає, заспокійливі. Наш винахід – своєрідна противага електронним розвагам. Усі освітні програми перевантажені. А це простір, де діти водночас можуть відпочивати і розважатися. Як каже співрозробник інструмента, музика – єдина мова світу, яка об'єднує людей. Каже М'юзікон, це система, що розкриває потенціал дітей. І неважливо, звідки ви – з Африки чи Америки. Музика об'єднує всіх. Дмитро Євчин, новини телеканал «Інтер». І на цій чарівній ноті я бажаю вам вдалого дня і прощаюсь до вечора. Побачимось о 17:40.